Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. И спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святим храме всем, и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честней пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причтых и людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. Об охранимой стране нашей, властях и воинстве ея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде страни, и верою живущих мне, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха, о изобилии плодов земных и временях мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. Нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Святую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Преснодиву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга живот наш, Христу Богу предадим. Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
і поки віром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга и живот наш, Христу Богу предадим. Твоя держава и Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно и во веки веков. Блажен муж, боясь Господа, заповедях Его возбождет зело, спасение Сыне Божий, рождайся от Дивы поющая ты, Аллилуйя.
помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Человеколюбец Бог, еси, Тебе слава воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Рече Господь Господеві моєму, сіди одесною у мене. Сонцу правди, і тебе видіти з висоти Господа. Господи, слава Тебі. Дом, де же положу враги Твоя, подножиє ног Твоїх. Свят еси Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь.
23. Вся земля да поклонится Тебе, поет Тебе, да поет же имени Твоему Вышнее. Вся земля да поклониться Тобі, поє Тобі, да поє же імені Твоєму. Воскликните, Господи, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его. Вся земля да поклониться Тобі, поє Тобі, да поє же імені Твоєму. Вся земля да поклонится Тебе и поет Тебе. Да поє же імені Твоєму. Премудрость. В Галатам послании святого апостола Павла чтение. Аминь. Братья, когда придет кончина лета, посла Бог Сына Своего Единородного, рождаемого от жены, бываемо под законом, да по законным искупит, да сыновление воспримем, да яко и есть сынове, посла Бог Духа Сына Своего в сердца вашего пьюща, Ава Отче, тем же уже не сирабы, но Сын, ащели же Сын и наследник Божий, Иисус Христос. Що ще бо премудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Заповедуй славу Божию, творение живого, отринет глагол, и блаженнее Премудрость прости, услышим святое Евангелие. Мир всем. От Матфея святое Евангелие чтение. Иисусу, родшуся в Вифлееме Иудейском, во дни Ирода царя, сего свы от восток, придошего Иерусалим глаголющим, где есть рождейся царь иудейский, видихом бо звезду его на востоці, и придохом поклонитися ему. Слышав же Ирод царь, смутися, и вся Иерусалима с ним. И собрався первосвященники и книжники людские, вопрошаши от них, где Христос рождается. Они же рекоши ему, в Вифлееме Иудейском, так, когда пописано есть пророком. И ты в Вифлееме, земля Иудова,
ничем же меньше, если во владыках Иудовых, и себе воезыдет вождь, и же упасете люди моя Израиля. Тогда Ирод Тай призвал волхвы, испытовавши от них время явшиеся звезды, и послав в Вифлеем рече, шедшие испытайте известно отрочати, и когда же обрящете возвестите ми, и когда я шед, поклонюся ему. Они же послушавши царя и доша, если звезда уже видишь на востоке, идяши пред ними, донде же пришедший ста верху, иди же би отроча. Видевши же звезду, возрадовавшися радостью велию зело. И пришедший в храмину, видише отрочаса Марию, матерью Его, и падше поклонишася Ему, и отвеши сокровища своя, принесоша Ему дары, злато и ливан, и смирну, и весть примше во сни, не возвратитеся ко Ироду, иным путем отведоша во страну свою. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Працем си от всей души, от всего помышления нашего Отцем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Божий Отец наший, молимтеся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимтеся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Феодории и сей во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся об охранимой стране нашей, властях и воинстве ее, да тихо и безмолвно жди, поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братьях наших, священнице и священномонасе, и все во Христе братстве наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Еще молимся блаженных и преснопамятных святейших патриархий православных и создателей святого храма сего, и о всей прежепочившей в отцеви братья лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся милости, жизни, мире, здравия, спасения, посещения и прощения, оставления грехов рабов Божьих, братьев, святого храма сего.
Мир и тишину вселити в землю нашу украинскую, избавити нас от всякого врага и супостата. Сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, источнейшей любови и милосердия, великодаровитый, защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй. Господу Богу нашему, еже услышитеся глаз умоления нашей молитвы, помиловати рабов Твоих, блаженнейшего митрополита Онуфрия с Богхранимой паствой, высокопреосвященнейшего митрополита Феодора с Богхранимой паствой, настоятеля святого храма сего, священно-протерея Димитрия со сродниками, сослужащих братьев, тяжко болящего протерея Феодора, и за исцеление его матушки Анны Серафимы, и матушки Елены, и рабу Божиих Марии Иоанна, отрока Димитрия, отроковицы Марии, и младенца Иоанна, и инокини Анастасии, со сродниками их, болящие Лины, сосродника болящие Иоанна, сосродника болящие Владимира, Елены, с чадами, болящие Тамары, болящие учащиеся Юлии, болящие Николай, болящие Людмилы, с сродниками, болящие Ирины, с чадами, Мирослава, Игоря, Семей, боящие Светланы, с сродниками. И благодарники Иоанна и Марии, юноша Николая, не спізнай Божий повище благословення, болящого Славіка, Яника Софійки, Любові Юрія і здравії. Віри Яни, Микелія, Юрія, Христини, младенця Михаїла, Ростислава, Наталії, младенця Марії, Іоанна, Ірини, Романа, Олесі, Аркадії, Ліни, Марії, Наталії, тяжко болящої Галини, тяжко болящої Галини Вікторії, Жанни, і тяжко болящої Ольги, Віри і Павла, Дмитрія, Георгія, Тетяни, Анастасії, отрока Николая, отрока Юліана, Варвари, Воїна Івана, воїна Мирослава, воїна Мирона, воїна Ярослава, воїна Олексія, воїна Михайла, воїна Віктора, воїна Івана, воїна Юрія, воїна Остапа, воїна Василія, воїна Ігоря і всіх наших воїнів і переселених, і всіх сущих бідах і в напастях, в больницях і в болезнях лежачих, і на чужині трудячихся, і о здравії Надії, Валерії, Лії, Маргарети, о здравії Ірини, Ігоря, Євгенії, Анни, о здравії Андрія, Ярослава, Олександра, Світлани, Нины, Валерия, Оли, младенца Варвары, младенца Нины, и протерея Иоанна, матушки Юлии, Анастасии, и Марии Василия, и болящие Людмилы, болящие Иоанна, болящие Владимира, болящие Нины, и рабов Божиих, любови с сродниками, Натальи с сродниками, и Василисы с сродниками, и всех здесь предстоящих и молящихся, благодатью и щедротами Твоими исполнится прошение их, и простит им вся сорешение, вольное и невольное, злоприятным же быть мольба и милостями их пред престола владычества Твоего, и покрытый всех враг видимых и невидимых от всякой напасти, беды и скорби, и недов избавит их, и подать им здравие с долгоденствием, всем все скоро услыши, и милостивно помилуй. С умилением сердце
сокрушением к тебе припадем, и стеняще вопием ты, исцели болезни, врачуй страсти, души телес раба твоего, священну протоиерея Феодора, и матушки Елены, и сродникам его, и прости ему, яко благосерд, вся пререшение вольное и невольное, и скоро воздвигни от одра и болезни. Молим Тися, услыши и помилуй. И добродеющих во святем и всечестном храме сем, труждающихся, поющих, предстоящих о людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, Бог, и все Тебе славы воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Помолитесь о лошении, Господи, Господи, помилуй. Помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Гласит их словом истинным. Господи, помилуй. Открытым Евангелие правды. Господи, помилуй. Сохраните святей своей соборней апостольской церкви. Господи, помилуй. Заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Оглашение главы ваша, Господи, ве преклоните. Тебе, Господи. Я и Ти с нами славят пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и пресно и во веки веков. Лица лошени, зайдите, лошени, зайдите, лица лошени, зайдите, да никто-то лошеных и лицеверней, покей факи миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И мудрость, яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Мудрость, якобы поддержавы Твоей всегда храними, и Тебе слава воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков.
Преблаженнішого митрополита Київської всея України, Свято-Успенське, Києво-Печерське лаври священного архимандрита и Господина нашего высокопреосвященнейшего Феодора, митрополита Мукачевского и Ужгородского, преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, весь священнический чин, монашеский, притчи церковный, главукрасители святого храма сего и вас, всех православных христиан, да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Исполни молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. О приблаженный, честный дарю Господу, помолимся. Господи, помилуй. Во святим храме сем, и с верой, благоговением и страхом Божьим, ходящих волю, Господу помолимся. Господи, помилуй. Вы избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Если совершенно, святомирно и безгрешно, у Господа проси. Подай, Господи. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших, у Господа проси. Подай, Господи. Прощение оставления грехов и прегрешений наших, у Господа проси. Подай, Господи. Ночи время живота нашего, в мире покаяние, скончати у Господа проси. Подай, Господи. Светские кончины живота нашего, безболезненный, постыдный, мирный, добро, отвитанно страшным, судыщий Христови, просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Животом единородного Сына Твоего, остальными же благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем. Возлюбим друг друга, та единомыслием исповедуем.
єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимо вже всім і невидимим, і воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і живого Отця рожденного прежде всіх вік світа, от світа Бога істина, от Бога істина, рождена, несотворена, єдиносущна, Отцу им же вся биш. Нас ради чоловіки нашого, ради спасення, чечего за небе, і воплоти чегося от Духа Свята, із Марії Діви во чоловічася расп'ятого же за нас при Понтійськім Пилаті, і страдав, і погребенного, і воскресшого в третій день пописаниєм, і вошедшого на небеса, і сидящого одесною Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, його же царство не буде конца, і во Духа Святого Господа животворящ, і живот Отца исходящего, і же со Отцем і со Сином собоголонянь, со славимо глаголавшего пророки, воєдиною святую соборную и апостольскую церковь, исповедую единокрещение в оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Станем добре, станем со страхом понмем, святое возношение мире приносит ты. Бога и Отца, и причастие Святого Духа будет со всеми помянь.
сердце мое, еже забыло мое оставление грехов. Моя Нового Завета, я же забей за многие изливаемая в оставление грехов. Твои, тебе приносящие о всех и за вся. Пресвятей, пречистей, преблагословенней, славной владычицы нашей Богородицы и Пресвятей Марии. Пресвятая, помогай. Велича
Господи, великого Господина і Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської і всієї України, Свято-Успенське, Почаївське, лаври священного архімандрита, і Господина нашого високопреосвященнішого Філодора, митрополита Букачівського і Ужгородського, і же даруй святим Твоїм церквам, в мірі целий, чесний, здравих, довгоденствуючих, правоправящих слово Твоє, я єстине. І даш нам єдиним вихнім серцем славити, воспівати пречесне великолепне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Вся святые помянувшие паки и плаки миром Господа помолимся. О принесеннике священной честной даре, Господа помолимся. Якогда человеколюбец Бог наш, прими во святый пренебесный мысленный свой жертвенник, во нем благоухание духовно вознеспосли за божественную благодать, и до Святого Духа помолимся. Избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды, Господа помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Если о совершенно святомирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верно наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Прощение, старения грехов и прегрешений наших, у Господа просим. Обреки полезны душам нашим, и мира мирови у Господа просим. Прочи время живота нашего, мире покаяние скончати, у Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, и добро ответа на страшном судыщих Христове просим. Соединение веры и причастия Святого Духа, и спростившись сами себе и друг друга весь живот наш, Христу Богу предадим. Не сподоби нас, Владыку, содержновением неосужденно свете, призывать и Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголати. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да приїде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам долги
якоже і ми оставля должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство і сила і слава, Отца і Сина і Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. Господи, преклоните. Щедротами человеколюбия недородного Сына Твоего, с Ним же благословенный си, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святая, святым. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається, славіте Його. Нині праздник Рождества Христова, і перед нами постає милость Божа, коли Господь, сам Бог, зійшов з небес, узяв наше є тіло і родився від Діви Марії в Вифлеємі Іудейському і свершив діло спасіння, щоб повернути знову нас у Царство Божє. Но повернути не насильно. Він тому і не прилетів на якомусь космічному корабльові нагнати страха, а родився навіть не днем, а ночі, коли всі спали, щоб не нарушити покой сьогосвітніх людей невіруючих. Однак не всі спали. Не спали пастирі, які нині усім пастирям церкви не подобає спати,
у всі часи, не в смислі спати на постелі, а спати в трудні часи, щоб ніколи не залишити своїх пасомих доброго наставлення, слова проповіді, доброго чтення апостола і Євангелія. Тому в тих пастирях ми видимо на всю історію священства православної, котре покликано бути добрими, направляючими духовними отцями, котрі ведуть свою паству у Царство Божие. Вот почему сей світ так ся взриває на пастирів. Старозавітна поговорка була, котру і Спаситель споминає. Всігда вороги знали, не треба стріляти в рядового солдата, а стріляти у командира, лишити тих людей командування. А потому казали, поражу пастиря, і розійдуться вівці. От почому сьогодні в наші дні з нами не ведуть діалог богослови, історики, юристи. Уви, в Україні нині навіть юриста не знайдеш грамотного. Я то і спитав, коли глядав адвокатів. Уви, поголовно люди не знають законодавства. Просто і не знають опита, як спасати. Тим більше не є тих наших духовників, не є тих людей, котрі в сьогоднішній день готові були послужити народу. Тому ті пастирі ночі увиділи чудо. Їмся явили ангели, вони маленько перестрашилися, но їм сказали, ангели, не бойтеся, ми вам озвіщаємо таку новину, яка обіцяна була з старих часів. В Вифлеємі Іудейському родився Месія. І почали співати пісню, а котру ми з вами мусимо пам'ятати, записати на серце і розуміти її смисл. Що заспівали ангели? Слава вишніх Богу і на землі мир, в чоловіцях, в людях, благої волі, благоволення. Що це значить? Ми сьогодні видимо, як тисячі различних правителів, політиканів пробують говорити про мир, один другого обманюють, говорять, неправду кажуть, і у них нічого не виходить. Не тому, що вони також нерозумні, а тому, що нарушають принцип Божий. Вони глядають мир на землі, а його мира не буде. До тих пір, поки не воздаме кому славу? Слава во вишніх Богу. І якщо людство і правителі воздадуть славу вишніх Богу, тоді і буде в них більша способність знайти і устроїти мир на землі. От чому вся красива церковна пісня, котра наповнена красивими словами і многократно переспівана в колядках, дає нам розуміти принцип православний, принцип Євангелія, принцип Божий до тих пір, поки не лише оті великі правителі, но і любий з нас, доки ти не воздаш славу Богу, до тих пір у тебе й не буде мира ні в душі, ні в сім'ї, ні на роботі, ні між друзями. Вот ця пісня передавала апостолам. І коли пастирі пішли провірити, що произошло, вони дійсно знайшли молоду матір Марію, а младенця, чудо, поклала младенця в яслі. Но можна було купити дорогі одежі, парнюшки красиві, вишити щось таке прямо на солому. Причому то не в царських палатах, а у скромному вертепі, в хліві. І вони вже не сумнівалися, що то Месія. Вони бачили славу і інформацію, яку їм дало небо від ангелів. От чому і пастирі, котрі обладають вірою во Христа Ісуса, уже дивляться на цей світ з його лживими інформаціями так, що ігнорують всього світньої
бо і сам Господь попередив, хто полюбить цей світ, хто буде прислухатися до світа, хто буде угождати цьому світу, немилосердно попадає у противність Богу. І потому вони увиділи чудо, прийняли і поклонилися новорожденному Богу-младенцу Христу. Почему же такое чудо? Да потому, чтобы из ряда вон выходящего указати, це не простий младенець, і він не случайно в хліві родився, бо, навірно, і ми просимо, Господи, у нашій душі, у нашому хліві родився, Господи, ну але ми, перед тим, як просимо, ми за цілий пост хлів наш чистили покаянням, молитвами, добрими ділами, щоб вже поселити Ісуса у очищене наше серце. Потім прийшли з Востока, кожен віддільно, восточні керівники, царі, правителі, котрі також мали пророчество про Месію, і кожен віддільно отримали на небі звізду, і та звізда їх вела. Це не просто була звізда на небі, як казали, коли пішли три звізди на одну лінію, а іменно річ йде про унікальність, що звізди це були непрості. Ці звізди привели їх в Єрусалим. А коли попали до Ірода, Ірод був би розумний, був би правитель духовний. Він би казав, да, я що таке чув, що наші пророки казали, що прийде Месія, але це буде Месія духовний, буде людей кликати до царства. Ні, старець перепудився. Ми коли видимо, як нині старці йдуть у правителі, Господи, їм би треба діти бавити, внуки, а вони у велико йдуть правити. Так от такий правитель перепудився, подумав, що Ісус забере від нього правління і задумав убити младенця. Но ці царі прийшли, їх вивела звізда, привела їх до вертепа, і вони теж, як і ті пастирі, не сумнівалися, що перед ними хлів, там тваринки, ягнятка, і там скромненького діта Діва Марія, мама, і Йосиф, охранник. Ясно, що вони могли передумати, але вони чудесно, вони мають свої багаті дари, золото, лівани, смірну, стають на коліна на соломі і поклоняються новорожденному Богу-младенцю. Два варіанти. Якщо Ірод планує вбити, то ці правителі поклонилися. Так і нині. Одні правителі є християни, і в їх правленні много успіхів, а є правителі, котрі не знають Бога, мало того, що не знають Бога, а ще й бити християн, дітей Божих, показуючи, уви, ніч це не поміняло від часів Ірода. Недаром одного разу ішов цар та вер копійки юродивому, а він був прозорливий і сказав: не приймаю від тебе то ті гроші, бо Богородиця не веліла від Ірода брати поміч. У народі завжди було це слово «ірод» як нарицательне. Коли чоловіка розсердять, коли вже видить, чоловік не може доказати, то каже: ну що ти, Іроде, робиш? Почому? Це образ осліпшого, злобного, властолюбивого, грошолюбивого правителя. Та він би на свої старі роки міг казати: хватлі було мені, я б причекую з того молодого царя, я йому поможу. Ні, вбити. І потім 14 младенців, 14 тисяч младенців убиває, глядає там між них того, нібито проти нього. Якщо б навіть математику добре знав, родиться младенець, до 30-літнього возрасту йому 30 років, він вже 2 рази помре. Ну і математики не знають правителі, як тоді, так і нині. Доки правителі не вивчать принцип слава
вишніх Богу і після того обертатися до мира на землі, мира не буде. І ще важно, що небо все засвідчило, звізди посилає, а тому ми сьогодні кажемо: Господи, но ми тепер теж ідемо уєдно як пастирі, як оті правителі, ідемо до нашого вертепа, поклоняємося Господу Ісусу. У нас сумніву не є, що Богомладенець є той, котрий обіцяний Богом у пророках і у псалмах. І на Рождество Христово одні в всьому світі, щоб навредити Рожденству, придумали нову дату. Ну, перейшли би на нову дату тихо. Та йдіть собі. Ні, ті шумом переходили, з судами, хто з ними не согласний, обозвали всіх шпіонами і ворогами, котрі з ними не согласні. Хорошо, перейшли. Що вони всі пішли до церкви? Що вони всі сповідалися, причащалися? Ані один. Їх задача іна була – наробити ворожбу, вражду між людьми. А тому, коли б люди не церковні празнували своє Різдво, ціни до немає перед Богом, якщо воно у показовості, в агресії, в нервах, в спишках, в судах, прокурорах. А куди дінуться слідчі, прокурори, куди дінуться і спеціальні служби, котрі знають, на всі 100% знають, що то, що вони ліплять священникам і православним, є лож, і є ними придумана лож. І куди вони дінуться? Да, виконують земний приказ начальника, а потім далі куди? Поторжественно, колективно у пекло, у вічні муки. І коли їх Бог буде карати, ми добре знаємо масу людей. За що мене Бог карає? Почому, один казав суддя, у нього вже жона його лишила, і діти розбойники, і сам він скоро здоров'я втратив. І не мігся догадати, що ні одного рішення справедливого не привів. От чому на Різдво Христово ми традиційно 7 січня, нам так добре, це наш праздник. Ми так празднуємо, як наші предки. Ніякі закони нам потім не мішають, дозволяють. І в результаті і так нас обозвали. То що ми похожі тепер? Ми похожі мудренькі на тих правителів, котрі Ірода вислухали, коли чули: да йдіть, я муся хочу поклонити. Навірно, догадувалися, наскільки этот правитель безбожний і ужасно безбожний. А тому і ми обходимо сьогосвітні подсказки і йдемо до тої церкви, де благодать Божа, до тої лікарні, де знаємо добре лікаря і знаємо, що то законна лікарня, і знаємо, що має він опит. Бо лише так поступає у радості Рождества Христова, коли Бог зійшов з неба для нас, то кілька раз ми співали через цілий пост: Христос рождається, славіте Його. І предупреждали всіх, кликали і додавали: Христос з небес сходить, зустрічайте. І от тепер ми прийшли на зустріч. Хто з чим? Хто прийшов, 40 днів видержав поста, хто половину, хто, як завуть казати, понеділок, середа, п'ятниця. Держали остальні дні, як ся вдавало. Хтось прийшов із миром, благословенням. Хтось прийшов перший раз. Хтось прийшов іще лише пробуючи себе, як тот солдат або як тот боксер, який йде перший раз на ринг. Діло в тому, що Христос прийшов до нас не для того, щоб ручкою помахати, а покликати нас на боротьбу із гріхом і слабостями. Ми Діві Марії співаємо пісню «Возбранной воєводі». То є то та, котра кличе на брань, сопротивлятися і вийти переможцем вірою у Христа. Христос прийшов на землю не для того, щоб дати кожному Біблію. Христос, як суддя, дав нам одну можливість.
оправдання при умові визнання своїх гріхів і вірою во Христа Ісуса войти в Його церкву. І ми, Господи, так і зробили. Прийми нас, віруючих, нині, перебуваючих в цьому храмі, бо лиш так поступає, має добру святу віру, а коли ми Різдво святкуємо, дата не така уж важна, з яким серцем ото треба святкувати, бо лиш так поступає ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас. Со страхом Божиим эфирою приступите. Благословен ряди во ім'я Господнє, о Господи, явися нам. Вірую, Господи, і сповідаю, яко Ти сього істину Христос, Сын Бога живого, пришед мир грішний, а спасти от них же первый из ас. Еще верою сея честное тело Твое, и сея честная кровь Твоя. Молюсь о Тебе, прости мне прегрешение, вольное и невольное, еже слове, еже в деле, еже видение и неведение, исподобие осужденно прочиститеся пречистых Твоих тайн, воссталение грехов и жизнь вечная мир. Вечери Твои тайны, дни Сыны Божий, причастниками прими. Не боргом Твоим тайну повім, не лобзані Ти дам, яку Юда, но яку розбойник исповедую Тя. Помяни мене, Господи, во Царстве Твоем, да не в суд или осуждение будет не причащение святых Твоих тайн, Господи, но исцеление души и тела. Аминь. Тіло Христово приймите, істочника безсмертного вкусите. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, тіло Христово прийміте, Христово прийміте, Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Віримо світи сильний, і прияком Духа Небесного, обрітоком віру істиною, нероздільній Тройці поклоняємося, та вона спасла
божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Или совершенстве отмеренный, безрешенный, спросивший сами себе и друг друга живот наш, Христу Богу предадим. Яко Ты есть освящение наше, Тебе славы воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. С миром изыдем. О имени Господне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, освящай начало уповающих, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей сохрани, освети любящие благолепие Бога Твоего, и тех воспрослави божественной Твоей силою, и не остави нас уповающих на Тя, мир миром и Твоему даруй, церковь Твоих священников, воинство всем людям Твоим, и ко всякое влияние благо, и всегда совершенствующий есть, сходяю Тебе, Отца Святого, и Тебе славу, благодарение, поклонение, восхвалание, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Иисусе, сладчайший, спаси нас. Иисусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молим Тися, услыши, помилуем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о здравии до младенствия блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, благодатной и спасительной, и о здравии высокопреосвященнейшего митрополита Федора, с Бог хранимую паствою, соборне наше духове, соборный православный наш народ, и о здравии тяжко болящего протерея нашего Федора, он исполнил Божьей помощи, благословень, духовно-телесное исцеление, о здравии матушки Елены с сродниками, о здравии помощи Божией, болящие Нины с сродника, исполнение прошения, болящие Анна Владимира Елена, Тамарию Николая, болящие Людмилы, Ирины Мирославы, Игоря Светланки, Романа, Виктора, Марины, Елены с чадом, болящие Анны, монахини Серафима Варик, Наталки, Анастасии, о здравии, протерея Николая, матушки Марии, протерея Богдана, матушки Ангелины, потрековицы Марии с сродниками, Вір, Яна, Микеля, Юрія, Кристина, Михайла, благодарні Господу Іоганн і Марія.
И оздравить Вячеслав, оздрави юношу Николая, он из познания Божьей помощи, радости, Рождества Христова. Оздрави Яника Софийку, Любовь и Юрия. Оздрави Василя Ирину Марію, отрока Івана, Ніколая Івана Василя Єву, Віталію, Олену Ілину, Любов, Анну Мирослав Михайла, Вадима, Анну Марію, Наталку, Валентину, Людмилу. Оздрави Андрія, Анну Ларису Михайла, Марію Петра, Ему Матрьону, Анну Георгія, Галину Олександра, Галину і Андрія і їх родину, Олександра і його родину. Оздраві Олександра, Івана і Тетяни, їх родину, Марію з сусродниками, їх родину, Мілана проторея Константина, Михайла, його родину і сім'ю, Валентину Мар'яну, Зою, Ксенію, Анну і сродниками, їх родину, Наталку, Ксенію, Ленану, Віталія, Сергія і Віталія і його родину, оздраві воїна Сергія і всіх наших воїнів і переселених, і всіх сущих бідах і напастях, оздраві Владимира, Христини Марії, Наталки, Єлени, Ольги з чадами, Марії, Ігоря, Анни, Василя, Ірини, Василя, Наталки, Мар'яни, Анни, Марії, Олени, Магдалини, Анни і Віталія, його родини, Юрія, оздраві Олени і оздраві Жанни, Нонни, Михаїла, з сродниками і родичами, оздраві Владимира і його родини, і оздраві всіх предстоящих і молящихся, благодаттю і щедротами сповнитися прошення їх, не спосилання людям нашим, дар духовного тілесного ісцілення, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, Рце всі, Господи, услыши і милостивно помилуй. Милостив чоловіка любець Бог, і святий славу посилаєм Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Величаєм Тя, живодавче Христе, нас ради нині плотію рочогося, от безневісния і пречистия Діви Марії. Долгоденственное мирное житие, здравие, спасение подай, Господи. Всім поминаємо нами о здраві, блаженнішому митрополиту Онуфрію, митрополиту Фьодору, соборному духовенству, всім нашим пастирям православним, всім нашим людям з любов'ю чекали Рождество Христово, постом і молитвою готовилися, всім предстоящим молящимся і нашим діткам, нашій молоді, студентам, котрі з них многі учаться вже в Європі, всім воїнам, переселеним і всім трудящимся на чужині, і всім предстоячим молящимся, і сохрани їх, Господи, на многое і благая літо. На многое літо і благая літо, на многое і благая щасливі літа, на многое і благая щасливі літа. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається.
Дорогі мої отці, браті і сестри, так і ми чекали довго, всякими переживаннями, всякими проблемами, а Господь награждає в нас нині радостю духовною. Оту радость, за яку казав Господь, тот мир, котрий тепер вам дарований за те, що ви сказали слава Вишніх Богу, тот мир, котрий ви получаєте по вірі во Христа, этот мир невозможно ніде купити, а його й не можна забрати, бо дар Божий там надійно стоїть. А тому учимося в всьому світі помнити принцип євангельський. Сперва воздати славу Богу, слава Вишніх Богу, а потім уже увагу звернути на те, що нам треба робити тут, на землі, у сім'ї, на роботі і в державі. Тяжкий наш час, економічно тяжкий, духовно тяжкий. Однак при тих муках і проблемах Бог награждає нас такими радостями, за котрі наші гонітелі не підозрюють. Ми увірені на 100%, що поняття не мають люди безбожні, котрі проти нас щось говорять, якою радістю ми обладаємо, і з тої радості легко їм прощаємо їхню лож. Якраз вчора дивився одну передачу, один веде передачу, а другий там, знаємо, Дмитрій Київський із вустами. То не церков, то УПЦ ФСБ. Но вже вся Україна знає, що то дурниця, що це елементарне варварство, дикарство, ніч не доказано, а вони, як знаєте, сліпі, глухі, як шарманку крутять, і то саме за гроші отрабатують. Ми бачимо, що це сообщество не здатно є ні державу підтримати, ні державу зберегти. Всі безбожні, котрі діють проти нас, сидять і в Європі, у ресторанах, і учать нас, якої віри маємо, який календар ми маємо йти, в яку церкву йти. Ну, у нас є наші підсказчики. В першу чергу ми маємо ходатая, каже євангеліст Іоанн, на небі кого? Ісуса Христа. Той ходатай, адвокат наш, родився нині в Віфлеємі Іудейському, і тепер ми до нього ідемо проситися на поміч. Потім маємо Божу Матір, унікальна, на весь світ її любов і покров покривають нас. Наконець наші родителі і, наконець, наша традиція. І ще один момент. Чому ми так любимо колядки? Я вже говорив в прошлий раз, ми тепер проштудували, промоніторили, як би сьогодні казали, по всіх наших європейських країнах, де живуть наші люди-русини, тобто Польща, Мадярщина, Румунія, Словакія, Чехія, ну і частково Сербія, Воєводина. Що інтересно, майже по всіх їхніх сайтах колядують. Причому русина Воєводинського ви нараз не порозумієте, бо в нього вже шарицькі там слова. Ви не порозумієте молодого словака русина. Можуть мати проблему. Читати кирилицю многі з них не знають. Їх красно асимілюють по латиниці, і в них вже в церкві латиника, переводять навіть богослуження, но що наші опоненти не можуть зламати? Наші колядки, Господи, та вони такі, а прості, а такі доступні, а там така енергія сильна. Раз, де наші люди, не є. Раз їм заспівали, заколядували, ага, значить, це наші. Помню, раз такий був фільм, коли на фронті у Першу війну просилися серби перейти через границю, через фронт. А тот солдат каже тому, ти хто, серб? Читай «Отче наш» по-церковному. І коли серб прочитав по-церковному «Отче наш», іди до нас. Ми того сьогодні кажемо, хто знає колядувати, хто любить колядувати. Колядка – це євангельська пісня на церковні євангельські события, причому направлено іменно на Рождество Месії Христа Спасителя. Тож я слухав, до речі, і православні на Словакії, і греко-католики. Вони вже, правда,
заносять до церкви інструменти, акордеони, гітари, теж не є погано. Но будучи говорять і об'ясняють на своїх сайтах по-словацьки, ти по-мадярськи, ти по-румунськи, по-польськи, а колядують по-нашому. І я тоді зрозумів, яку силу мають коляди. Це не просто. Восточна Україна не знає коляд. Велика Росія мало що чула про коляди. А це ми сохранили в центрі Європи, бо будучи між чужим народом, чужа віра, чужий язик. А віра православна зберегла нас. І печать наша, паспорт, коляди. От чому ми сьогодні будемо тепер колядувати, момент будемо мируватися, щоб всі одним миром були мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані, надією окрилені і одним Царством Божиїм нагороджені. Вітаю вас, отці. Сьогодні ми з Божою помощю, прочитавши вчора поздоровлення нашого митрополита Онуфрія, отець Ян, дайте нам поздоровлення нашого владики, щоб в завершення вітання його прочитати, бо так нам важно, щоб ми сьогодні вийшли з храма благословенні, окрилені радостю духовною. Різдвяне послання митрополита Фьодора Мукачівсько-Ужгородського. Христос рождається, славіте Його! Возлюблені, о Господі, преосвящений владико, мається у виду Іларій, досточимі пастирі, весь клір церковний, інокині, боголюбиві вірники, щиро сердечно вітаю всіх вас великою спасительною подією Різдвом Христа Спасителя. У таїнстві воплощення Сина Божого невимовна Божа любов знову сходить до нас, бо кожен, хто вірує, не загинув, но мав би життя вічне через віру. Бог стає людиною, аби вона через дію благодаті отримала всю повноту плодів Духа Святого – любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, милосердя, віру. Святий Іоанн Златоустий говорить, втілення Бога, воплощення Бога – це любов, що не терпить відстані, тому Бог став тим, хто ми є, щоб зробити нас тими, яким Він є. З народженням Христа в ньому стає все можливим. Через Христа у природі людини звершується найбільше чудо в світі – перемога зла у собі, про дію, яку писав апостол до римляна. У Христі також оновлюється розуміння Божого мира, який не є відсутністю зовнішніх гараздів, а внутрішнім примиренням людини з Богом. За словами святителя Василія Великого, людина, яка живе в мірі з Богом, стає миротворцем і між людьми. У році, який минає, кожен з нас щодня думає про те, що ми як ніколи втомлені болем, горем, стражданнями, втратами війни, яка сильно виснажила нас. Брати і сестри, пам'ятаймо, Бог присутній у нашій болі і не залишає нас на самоті у всіх стражданнях. У час тривалої агресії в наших церквах і монастирях ми посилено підносимо свої молитви за наших воїнів, за волонтерів, рятувальників, медиків, всіх, хто на фронті бореться людинобивчою агресією і наближає перемогу. Ми просимо нашим захисникам Божого захисту і допомоги, а для всієї України перемоги і миру. Щодня молимося за наших братів та сестер, які зараз перебувають на фронті, на окупованих територіях, у лікарнях, хто втратив домівку, дав потребуючим притулок. Ми розділяємо горе з тими, хто оплакує втрату загиблих і зниклих безвісти. З різдвяним вітанням звертаємося також до тих, хто є далекий від рідної землі, батьків, які сумують за своїми дітьми, дружини, які чекають повернення з фронту своїх чоловіків та дітей, які моляться, щоб тато якнайшвидше повернувся додому. Цей жахливий для країни період війни Мукачівська єпархія постійно надає допомогу для потреб ЗСУ. У минулому 25-му році було придбано, відправлено на фронт десятки спецавтомобілів, генераторів, тонни допомоги, здійснено збір і передачу для нашої армії фінансової допомоги. В тому числі ми підключалися наш кафедральний собор. Духовенство єпархії звершує пастирську опіку над дітьми з дитячих будинків, шкіл-інтернатів, які тепер живуть у нашій області. І ще раз
Щиро вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, з святом Різдва по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я, спасення, щоб усі ми стали достойними причасниками спасительного божественного торжества, яке подарував нам Богомладенець Господь наш Ісус Христос, якому від нас слава, честь і поклонення во віки. Амінь. Нехай Господь благословить миром нашу українську землю і увесь світ. Христос рождається, славімо Його. Митрополит Мукачський Фьодор, Мукачево, 26-й рік. І ми нашого владику вітаємо, вітаємо всіх наших братів і сестер, а тому сьогодні смиренно і радісно всім нашим колядникам, починаючи з митрополита Онуфрія, митрополита Фьодора і всіх наших священників і народа Божого, желаємо мира, благословения и многое, и благая літа. И благая літа, многая и благая, щасливая літа, многая и благая, щасливая літа. Коли звізда ясна з неба засвітила, туди чистая діва сина породила. Христос рождається. Благословение Господне на вас, то благодатью человеколюбием, всегда на ней пресно и во веки веков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, високо преосвященніший владико, благослови. І же вертепі родовиці в яслях возлеги, нашого ради спасення Христос, істинний Бог наш, молитвим пречистий своєї Матері, святителю Іоанна Златоустого, святих праведних Бога Отцеві, Кемани, всіх святих помилують і спасет нас, як Бог і чоловіколюбець. Сьогодні наш слідуючий подарок і порядок. 5 годин вечірня за кафестом, а завтра на 8 утрення. І лише одна літургія на 10. Хто йде на роботу завтрашнім днем, що ж, можна в перший день причаститися, потім вже лише духовно з нами общатися. Завтра на 9:30 зустрічаємо нашого архієрея. Що ж, готуємося до зустрічі і святковим настроєм. Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Що ж, хор наш най нас порадує колядками. Отці, мируємо. Так. Породила благодать
Діва, пречиста Діва, породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон отдають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, взяло на святіло, в темностях землі, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон отдають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Красненько, лагідно, при тому, що маленький сустав, а я нині теж маленько вже поїв, що буде говорити більше співати. Так що, як ви добре, не підійде. Ага, ну так, я там на низький буде. Православие возлюбив.